Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова, Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко про головні теми випуску. Сьогодні у Шевченківському суді Києва обирали запобіжний захід Владиславу Мангеру, якого підозрюють у організації умисного вбивства Катерини Гандзюк. У засіданні зробили перерву до завтра. Зустріч випускників та викладачів, які проходили службу в Афганістані, організували у Національному технічному університеті. Змагання з кульової стрільби відбулись у Херсонському вищому училищі фізичної культури. А зараз про це та інше більш детальніше. У засіданні суду з обранням міри запобіжного заходу голові Херсонської обласної ради Владиславу Мангеру, якого підозрюють в організації умисного вбивства Катерини Гандзюк, оголошено перерву до 12:30 завтрашнього дня. Про те, що сьогодні відбувалося у Шевченківському суді Києва, розкажуть наші столичні колеги. До Шевченківського райсуду Києва Мангер прибув близько полудня. Тоді ж сказав журналістам, буде доводити в суді свою невинуватість. Це чисто політичне замовлення. Все інше я буду казати в суді, буду відстоювати свою думку, все, що я заявляв, я буду заявляти в суді, щоб це була офіційна моя позиція. Коли розпочалося засідання, двоє захисників Мангера подали клопотання про двогодинну перерву. Пояснили, не ознайомилися з матеріалами справи. Крім того, кажуть, адвокати, які були присутні, коли Мангеру в Херсоні вручали повідомлення про підозру, доїхати до Києва не встигли. Один з них, Дмитро Ільченко, сказав новинам на першому, що вже в Києві і пообіцяв прокоментувати ситуацію пізніше, але потім відмовив, послався на брак часу. Наш підзахисний Владислав Миколайович прибув до Києва на судове засідання першим. У зв'язку з цим об 11:00 ми як адвокати уклали договір з нашим підзахисним і прибули разом сюди в судове засідання. Проте жоден адвокат, який зараз присутній в судовому засіданні, матеріали клопотання не отримав. Було надано копії клопотань. Водночас вчасно вони прибути до судового засідання не змогли. Я вважаю, що потрібно з'ясувати час прибуття захисників до судового засідання. А оскільки відповідно до вимог закону для ознайомлення з матеріалами клопотання необхідно 3 години, то можливо надати дещо більше ніж 3 години захисникам, з яким заключена угода для ознайомлення з клопотаннями та матеріалами клопотання. Зранку біля суду зібралося з 1,5 десятка людей. У руках вони тримали плакати на підтримку Мангера. Пожалуйста, я нічого не хочу говорити. Я не можу зараз сформулювати свою думку. Це херсонський мер. А як це має стосунок до вас особисто? А я українка. А я українка. Чому я не можу нікуди втрутитися? Нікуди не вмішатися. Ви звідки? З Херсону? А вам це треба? Я... А вам це потрібно? Я громадянка України. Наприкінці січня цього року батько Катерини Гандзюк Віктор на засіданні тимчасової слідчої комісії парламенту назвав 3 людей, причетних, на його думку, до вбивства доньки. Це голова Херсонської облради Владислав Мангер, голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв та його заступник Євген Рищук. Усі 3 звинувачення відкидають. Генпрокурор Юрій Луценко сказав, що слідство не має доказів проти Гордієва. Водночас має докази ймовірної корупційної діяльності Рищука, пов'язаної з підпалами лісу. Саме те, що Катерина Гандзюк публічно критикувала херсонських чиновників за розкрадання лісу і стало, за версією слідства, причиною замовлення вбивства. 31 січня Мангера виключили з лав партії «Батьківщина», Гордієв і Рищук – члени партії «Блок Петра Порошенка». Торік у липні радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. За 3 місяці вона померла в столичній лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу Олексія Вілевіна. Той з України виїхав. СБУ оголосили його в розшук. Окрім Левіна, у справі 5 підозрюваних. 4 зізналися в скоєнні злочину. 5 співпрацювати зі слідчими відмовився. Учора повідомлення про підозру в організації вбивства вручили голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. Зустріч випускників та викладачів, які проходили службу в Афганістані, організували у Херсонському національному технічному університеті. Захід присвятили 30-й річниці виведення військ з Афганістану. Подробиці дивіться далі. Хвилина мовчання. Присутні вшанували загиблих воїнів. На зустріч із ветеранами запросили першокурсників. Студентам показали фільм, відзняти до 25-річчя виведення військ із Афганістану. Разведывательное подразделение под командованием капитана Гринчака оставалось на главном направлении, успешно ведя разведку на местности.
Во время боя Валерий был ранен, наступил на противопехотную мину, но до эвакуации в госпиталь продолжал управлять. Загалом більшість молоді від 15 до 25 років не вивчають історію. Вони вважають, що у нас нові технології. Але, на мою думку, ми повинні пам'ятати про ці події, щоб не робити таких помилок у майбутньому. Я взагалі студентка, яка любить проводити свята, це як моє хобі. І це одне з них, захід такий. А сам цей захід, відповідно, дуже корисний для нашого нового покоління тим, що наші діти, в принципі, нове покоління, не знає, що це була за війна. Так як вона була 30 років тому, і вона не така була глобальна, як Перша світова чи Друга світова війна. Тому ми хочемо донести до цього покоління, щоб вони знали цих людей, поважали. Геннадій Глухо закінчив льотну академію. І 1981 року чоловіка відправили до Афганістану. Розповів нам, які завдання виконував на війні. Ми були зобов'язані вести, перевозити боєприпаси, запасні частини для бронетарпатної техніки, евакувати поранених, вивозити, хто був загиблий там. Також ми вели розвідку і, саме важливе, це супроводжували колони, які йшли по шляхам Афганістану, по горам, в ущелинах. Ми передаємо свій досвід і говоримо, що наші студенти, і кожен молодий чоловік, а зараз і жінка, і дівчина, повинні готувати себе для захисту нашої вітчизни. Олександр Карпович потрапив на афганську війну у 19-річному віці. Служив рядовим солдатом. Я був рядовим солдатом, був у десантно-штурмовій роті. Ми виконували різні завдання. Стояли на блокпостах, супроводжували колони, виконували завдання з охорони об'єктів. Зараз, звичайно, хочеться, щоб війна закінчилась, щоб був мир. Чорні лелеки летіли за хану великі. Чорні лелеки, мов чорні тюльпани великі. Біль материнську принесли далека лелеки. Чорні лелеки, чорні лелеки, лелеки. Анатон Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. 18 постанов за перевищення швидкості виписали херсонські патрульні за 2 доби. Порушників на дорогах виявляють за допомогою приладів ТРУКАМ. Наразі у місті приборів вимірювання та фіксації швидкості руху 2. Як вони працюють, дізнавалися наші кореспонденти. Прилади дуже якісні, прилади виробництва Сполучених Штатів. В них високої якості відео і фото. Вони можуть зафіксувати порушення транспортного засобу, порушення водієм правил дорожнього руху за 1200 метрів. І відповідно відразу фіксується номер транспортного засобу, швидкість, з якою він рухався, і все це потім демонструється водію і припадається до нього. Даний прилад працює таким чином. Ми наводимо даний пристрій спеціальним прицілом на автомобіль, дивимося в нього. В ньому є відмітка червоного кольору, якщо знаєте, як лазер. Вона фіксує транспортний засіб і ми його ведемо. Як тут, так і на основному екрані вибиває відповідну швидкість. Тут виставлено до 50 метрів. Остання фіксація автомобіля, тобто автомобіль фіксується, фотографія за 50 метрів, вона виходить чіткою, щоб можна було розібрати державний номерний знак. Повний сюжет Аліни Оліфір дивіться у наступному випуску «Таврійських новин». Майстрині нової каховки зібралися у галереї Гавдзинського на чергову зустріч перед Масляною, щоб обмінятися досвідом та підготуватися до святкового ярмарку. Про нові техніки хендмейду та способи перетворити хобі на заробіток вони розповіли нашим кореспондентам.
10 майстринь презентували свої роботи у галереї Гавдзинського. Серед них вишивальниці, майстрині з миловаріння, авторки ляльок, дизайнерки прикрас. Вікторія Тиницька створює прикраси із живих рослин. Збережені за допомогою спеціальних рецептів пелюстки квітів перетворюються на кулони, сережки та намисто. Такі прикраси дуже люблять модниці з Європи, розповідає майстриня. Це украшення із живих рослин. Рослини засушуються. Це прикраси із живих рослин. Рослини засушуються. Ось я вам принесла пелюстки тюльпанів. Вони висушуються і покриваються багатьма шарами епоксидової смоли. Потім їх полірують і виходять ось такі аксесуари. Окрім сережок, є брошки. Мені подобається все маленьке, мінімалізм. Ось тут найменші троянди, які можна відшукати. Незабудки. Щоб ви зрозуміли, я вам принесла засушені ці квіти. І вони виглядають як живі. У новій Каховці працюють майстрині лялькарки. Виготовляють своїх ляльок вони у різних техніках. Олена Корецька створює ляльок Тедді. Тедді – це техніка створення іграшки з рухливими кінцівками, тобто вони рухаються у нього на 360 градусів. Голова створюється із спеціального матеріалу, переважно це натуральні матеріали. Зсередини – це або тирса, або вовна. Це колекційна іграшка, вона боїться вологи, з нею не грають. Ірина Благиня створює інтер'єрних ляльок з текстилю. У них рухаються ручки і ніжки. Кожну деталь доводиться шити окремо, розповідає жінка. Це кукли, у яких тільки два глазика. Це ляльки, у яких є тільки очі. У них немає ні ротика, ні носика, щоб вони не були схожі ні на вас, ні на мене. У кожної ляльки свій характер, у кожної ляльки є душа. Можливо, ви не бачите, що є душа. Ляльок я шию із самого початку і до кінця. Взуття, бачите? Взуття, шию, одяг. Зараз модно, дівчата люблять такі сукні пишні. Волосся. Кожній ляльці створюю власний образ. У процесі роботи вигадую, де бантик причепити, іграшку якусь, щоб це була лялька. З цими ляльками грають діти, дорослі дівчата. Вони стоять у шафі, на дивані, на столі. Прати їх не можна. Жанна Ворожищева займається валянням та ліпкою. У її ляльок тонкі обличчя. Вони не повторюються. Ляльки почали з'являтися в колекції майстрині після того, як в родині з'явилися діти. Сьогодні вона віддає перевагу венеціанським лялькам, розповіла майстриня. Все починається з ліпки лиця. Все розпочинається з ліплення обличчя, рук, ніжки. Це все збирається, потім шиється вбрання. Тематика спочатку підбирається. Лялька, коли готується, вона сама показує, яке вбрання, який колір тканини підходить. Ось тут спочатку я хотіла блакитне зробити, але довелося робити іншого кольору – фіолетово-бордовий. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Історії інших майстринь з Нової Каховки ми розкажемо у новинах завтра. Змагання з кулькової стрільби відбулись у Херсонському вищому училищі фізичної культури. Побували на них і кореспонденти Суспільного. У тирі училища фізкультури вишикувалися учні херсонських шкіл, які займаються кульовою стрільбою. Цього року участь у змаганнях беруть, говорить організатор Юрій Шашков, 300 хлопців і дівчат. Сьогодні наш клуб проводить щорічне змагання з кульової стрільби, присвячене визволенню міста Херсон від німецько-фашистських загарбників. Ця традиція продовжується у нас вже 15 років, і деяких з учасників цих змагань я бачу тут вже кілька років. До стрільби готується Анастасія Ігнатенко. Це її перше змагання з 5 пострілів, жодного влучання. Анастасія розповіла нам, що не змогла впоратися з хвилюванням. Це і вплинуло на результат. Результатом я не задоволена, тому що у мене його ніякого. Я дуже хвилювалась і не змогла побачити цю ціль і впасти на неї. Для першого разу, говорить наставниця Віра Бєрзова, Анастасія виступила непогано. Настя – це перша проба, і я вважаю, що вона дуже перехвилювалася. Вона каже, що мішені навіть не бачила. Я вважаю, що якщо ми будемо займатися ще надалі, то ми достигнемо якихось результатів, у нас будуть кращі результати, ніж зараз. Так що я все в майбутньому. Не вперше бере участь у змаганнях Володимир. Говорить, хоч і займається стрільбою більше 6 років, все одно перед пострілом хвилюється. Таке хвилювання є, як завжди, на всіх змаганнях.
Ольга Ляшенка, Денис Рибась, Суспільне, Херсон. Переможцями у сьогоднішніх змаганнях з кульової стрільби, які тривали майже 4 години, стали Олександр Петряєв, Радіон Каріїв і Маргарита Колісніченко. У командному заліку перше місце в учнів гімназії номер 3 та у вихованців дитячого юнацького клубу моряків і річковиків флотилії. Ну а поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. Також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.